дня. Ми розпочинаємо перше засідання конкурсної комісії з конкурсного добору на посаду генерального директора Національного історико-культурного заповідника Гетьманська Студиця. Мене звати Пенківська Юлія Юрівна, я секретар цієї комісії. Вашу дозволу я присяду. Підстави для оголошення конкурсу став наказ Міністерства культури від 6 березня 2017 року номер 155 про оголошення конкурсу на посаду генерального директора Національного історико-культурного заповідника Гетьманська Студиця. Та наказ Міністерства культури від 4 квітня 2017 року номер 274 про створення конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду генерального директора Національного історико-культурного заповідника Гетьманська Студиця. І так, до складу конкурсної комісії увійшли від трудового колективу Мельник Олександр Іванович, художник, член правління Київської організації Національної спілки художників України, заступник голови монументальної секції. Савчук Юрій Костянтинович, історик, фахівець у галузі спеціальних історичних дисциплін, зокрема геральдики та вексилології, кандидат історичних наук. Соболь Юрій Олексійович, генеральний директор Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігівська Руда. Та від громадських організацій. Громадська організація у нас була одна єдина, і в зв'язку з тим всі три кандидати, які подавалися, увійшли у склад конкурсної комісії. Це Курданов Андрій Леонідович, Чернігівська обласна організація Національної спілки краєзнавців України, Павленко Сергій Олегович і Яновська Людмила Васильівна. Ясновська, вибачте. Все, перепрошую. І від органу управління Кириленко Вадим Вікторович, заступник генерального директора Національного заповідника Софія Київська, Строкова Людмила Володимирівна, генеральний директор Національного музею Українського народного декоративного мистецтва, Юрченко Микита Олена Володимирівна, член громадської ради при Міністерстві культури України. І так, наголошую, що на засіданні засідання комісії вважається правомочним, якщо на ньому присутні 2/3 від затвердженого складу. У складі затверджено 9 чоловік, у нас тут склад у повному складі ми, і, власне, комісія вважається правомочною. І далі, власне, переходячи до таких процедурних питань, звертаюсь до комісії, як ви вважаєте за потрібне, що ми зараз затвердили порядок денний та спосіб голосування. Ще одразу обрали голову комісії, який вже буде вести засідання, і ці питання процедурні якби до вас артикулювали. Як ви вважаєте? Щоб я провела почала, чи власне делегувати одразу голову? Добре, тоді. Порядок денний. Зачитувати як чи? Маємо. Ви бачили порядок денний. Отже, виношу на голосування питання про затвердження порядку денного. Хто за? Одного голосу, 9. Хто проти? Немає. І хто утримався? Також немає. Так, і друге питання – це спосіб голосування. Підтверджений спосіб голосування, який ви відкрите. Тоді виноситься на голосування питання про обрання відкритого способу голосування для засідань конкурсної комісії. Хто за? Одноголосно. Хто проти? Немає. Не триматись так. І наступне питання порядку денного – це обрання голови комісії з конкурсного добору на посаду генерального директора Національного історико-культурного заповідника Гетьманська Студиця. Прошу висувати кандидатуру на голосування. У мене є пропозиція. Якщо у нас є три представники від Національної спілки краєзнавців України, я можу когось одну. І інша пропозиція, тому що ми, ну, може, все буде в порядку, що розберемося, але тут якраз є член громадської ради при Міністерстві культури,
Тобто ви ж не перший вже і бачите більше, і є теж певний досвід, і розуміння питань і процесу, які не тому є. Наприклад, з моєї точки зору пропозицію Олену Владимирівну. Як би іначе, хоча тут у нас шановні представники заповідників, і вони теж, як би, ну тут, як би, якщо вже йти такою філософією, що можна бути зацікавлені, да, тому, ну саме, громадське, ми вам пропонуємо, ну, це моя думка. Голосуємо. І ви вже красиво. Голосуємо, це ж мені підготували. Добре. Тоді виносимо на голосування кандидата Юрченко Микита Олена Володимирівна на голову комісії. Хто за? Одного голоса. Добре. Тоді я передаю слово власне. Дякую, шановні членів комісії. Отже, в нас залишається третє питання і наступні. Ми маємо розглянути документи, подані кандидатом на посаду генерального директора Національного історико-культурного заповідника Підмальних столиць щодо відповідності кваліфікаційним вимогам, і також ми можемо надати свої пропозиції чи зауваження. У нас вони є. Я так думаю, що ми можемо виконати. Я думаю, що нам треба дати кілька хвилин, щоб ми розглянули, як ви вважаєте, що це потрібно. Так, щоб ми могли ознайомитися і висловити свої думки. Чи потрібно нам в електронному вигляді, чи достатньо нам сьогодні ознайомитися в паперовому вигляді. Ну, якщо ви не проти, нам якісь 5 хвилин, ми подивимося. Thank you.
основної члени комісії, як я бачу, що ми вже подивилися, ознайомилися з документацією, і відповідно до законодавства вона подана в повному обсязі. Отже, ми можемо, якщо у вас немає інших пропозицій, то ми можемо прийняти рішення про допущення кандидата до участі у доборі на посаду генерального директора. Немає інших пропозицій, бо це треба проголосувати. Хто за? Щоб допустити? Всі. Одноголосно. Дякую. Ну і, звичайно, нам треба продумати про друге засідання, де ми остаточно приймаємо рішення. І коли ви маєте пропозицію? На наступний тиждень після Пасхи чи може через? Я це ще думаю, хоч ми тут говорили на після чекання. Чи це не далеко? Це ви знаєте теж далеко. Ми можемо швидше. А там це дуже швидше. Наступний тиждень. Так, все. Чого ж у нас сьогодні? Я не говорю дату, що точно. Так. Ну, це дальня дата 27-го, а якщо є пропозиція про ближню, давайте, якщо є можливість, тому що там після Пасхи ж ми рахуємо. Рахуємо, мабуть. Тому, можливо, чи є певні? 21-го, але там все. 21-го. Ну, а тут більшість теж мають свої, можливо, все, що... Ну, тобто після 21-го, 22-го це вже суббота. Так, це ні, 22-го це середа. 21-го це п'ятниця. Так. Я за першу п'ятницю. Якщо треба повний склад, я можу наступного тижня, я маю 17-го і 21-го. Інші дні на пів до 21-го. Я виїжджаю. Ви виїжджаєте? Ну, тобто мене не буде в Києві, я думаю, відв'ячення, тобто з модельних, а тут я ж 21-й, тому 21-й це 4-й. Це 4-й. Через тиждень. Через тиждень. 21-й це 5-й. 20-й, звичайно, 20-й. 21-й це 5-й. 20-й. 20-й, 4-й. 20-й. Вас усі коштовує. Одностайно підтримує Наталю Борисівну. Кажу це з першої хвилини і не зміню позицію до останньої хвилини. Добре. Ще комісії. Нам треба 20-го, і якщо можна, годину о 10-й вам підходить. Ви встигаєте ще мій на 10-й. Так, як всюди. Спокійно, це просто. 20-го об 11-й годині вас всіх влаштовує. Розголосуємо за це. Якщо всі одностайно, будь ласка, проголосуємо, що ми могли зафіксувати в протоколі. Дякуємо. Отже, ми тоді через тиждень зустрічаємося. Якщо у вас є якісь інші питання, будь ласка. Привітати нас з усім наступаючим святом. Я вас вітаю, наступаючим, щоб пане зустріли великі свята у теплому, затишному, дружньому і близькими родичами, які в теплі обстановці. Бажаю вам щастя, здоров'я. Як кажуть завітати, щоб все було ловко. З нас приїхали ще тодичне. Так, ловко. Все було ловко. Відповідне родини задаємо. Зараз має Борисівна заходить. Електроніка. Я її підтримую. Добре. Але засідання закрите? Так. Дякуємо. Дякуємо.